позачергова сесія Смілянської міської ради в певному сенсі була рекордною. 9 питань проголосували за 7 хвилин. Це результат гарної роботи депутатських комісій. Питання на розгляд депутатів виносили серйозні і погодили оптимізацію структури та загальної чисельності Смілянської міської ради та її виконавчих органів, і передали дорогу Н-16, що проходить через Смілу по вулицям Трипільській, Уманській до Костянтинівки, до державної власності. Фактично, депутати своїм голосуванням дали дозвіл тепер міському голові звертатися з цим рішенням до «Укравтодору». Вже перші перемовини в цьому напрямку Сергій Ананко разом із народним депутатом Олександром Завітневичем провели. Попереду ще тривалий процес оформлення всіх документів, щоб ця дорога із комунальної власності територіальної громади міста Сміли перейшла у державну власність. На сесійне засідання прийшли представники комунального підприємства «ВодГео», адже на порядку денному депутатів було ряд рішень, пов'язаних із створенням нового водопостачального підприємства у Смілі. Смілянські обранці провели багато годин, ламаючи списи при обговоренні цих питань. Все зважили і погодили, що іншого шляху зберегти цю послугу для смілян немає. Тож на сесії відповідні рішення підтримали більшістю голосів. За 31 рішення прийнято. Також депутати дозволили своїм рішенням звернутися боржнику, тобто комунальному підприємству, до господарського суду із заявою щодо порушення справи про банкрутство КП «ВодГео». Це питання теж пройшло тривале обговорення. Іншого шляху, запевняють, щоб зупинити ріст боргів існуючого водопостачального підприємства, немає.